Заблокували автівки. Дивіться. Червоні маячки. Заблокували купу людей тут. Скопчені людей заблокували, не дають змогу виїхати. Состав на цього, за ремень, на цього состав за те, за це. І на всіх протоколи, тому щоб не катались. Не розумію, як водії мають потрапляти на поворот, якщо вони вимкнули червоні проблискові маячки, і всі, хто дотримується правил дорожнього руху, мають тут зупинятися. Тобто вся ця вулиця має стояти. Власне, придумали, звісно, мені дуже подобається. Так гораздо безпечніше, коли куча людей на парковці стоять в одному місці, і поліція їм не дає виїхати. Це куди продуктивніше. Спитай, будь ласка, якщо в них є, зафіксували вони, чи ти був без ремня, чи з ремнем. Да, тут кажуть, що так, давайте, так. Йому штраф, будь тому ласка. Штраф. Дороги зійдіть. Я не на дорозі. А де ви знаходитесь? Біля вас я знаходжусь. Кажу, де ви знаходитесь? Мені закон каже, кажу, зійдіть, там, де ласка, поліція, дорога, там дуже безпечно. Зійдіть, будь ласка. Бо якщо можна застебнити зійдіть. Свою жилетку. Так норм? При чому тут моя жилетка? А при чому тут я? Ви при з водієм спілкуєтесь. Десь написано, що повинна вона бути застебнута. Десь написано, що я маю дотримуватися. Кажу, з дороги зійдіть. Та я не на дорозі стою. Кажу, з дороги зійдіть. Та я кажу, я не на дорозі кажу, стою. Попередити. Та я будь також, ласка, зійдіть з дороги. Дивіться, я стою не на дорозі. Не ось на дорозі. Бачите, де, ось бачите лінію? Все, ось тут. Ось бачите? Тут стійте, там стійте. Ви будете розповідати мені, що робити. То ви мені будете розповідати, що робити, напевно. Так, особисто, якщо ви порушите, я вам буду розповідати. А що я порушив? То давайте складемо протокол, якщо я щось порушив. Це обов'язково? Ну, якщо ви кажете, що я це порушив. Обов'язково? Ні, то до вас питання. Я вам зауваження зробив. З ким я спілкуюся, я можу дізнатись? Командир зводу, лейтенант поліції. Якщо можна, ваше посвідчення. Будь ласка. Якщо я щось порушую, і ви мені вказуєте на якесь порушення, то, будь ласка, складайте адмінматеріали і все. В чому питання? Я не розумію. Він завжди повинен складати адмінматеріал. Ну, якщо ви кажете хлопцю, що ви заблокували його, ви кажете йому, що ви складіть на нього протокол. Карен Артур, дивіться. Читати не вмієте. Я про що? Ну, не Артур. Карен Арутюнович. Дуже приємно, що мені треба що? Все? Що все? Забирати, ознайомитися? Я хочу, ти тримайте, я не знаю, я прочитав. Хто там зацікавлена особа, я не розумію. Хлопці, я перепрошую, а що там про зацікавлену особу? Дуже мені... А, це він за що составив? За ремень. А я вийду. Ви можете не звинятися, ви ж ще нічого плохого не зробили. Я Олександр. Я Олександр. Боже, я вас смотрел ваше відео. Клас. Пацани, а скажіть, пожалуйста, а є якісь докази там по справі? Я відео смотрел. Значить, ми виїжджаємо без ремня. Насколько я знаю, патрульний не може бути свидетелем з нашого... Патрульний не може бути свидетелем, але ви ж в курсі, що без ремня теж не можна виїжджати? Я, так, да, знаю. Все, якщо ви виїжджали без ремня, ви з цим согласні, пацани, тоді це правомірно. На будущее просто пристегуйте ремень, а що до свидетелей, звісно, вони не можуть бути свидетелями. Тобто він сказав, я хотів попросити увидеть доказательства, він сказав, їх нету. Но так как его нас остановил другой патрульный и должен оформлять, по сути, тот, кто остановил, он подозвал этого, он нас оформил. Без доказов вот эта вся история, она абсолютно не играет никакой роли. Если вы хотите, ну смотрите, вы же сами сказали, что вы не были пристегнуты, поэтому отменять это не имеет смысла. Но на будущее знайте, у вас три человека в машине, вы идете в любой суд и без доказов вот это постановление им обратно возвращаете. Не нарушайте, мужики, удачи вам. Давай. Нет, я выйду. Открой окошко, пожалуйста. Пацаны, если вы не против, я хочу просто послушать, что он вам будет стегнуть. Можно я вот так сделаю? Здорово, ну, конечно, мужчина, я с радостью. Ой, я вас знаю. Привет. Что такое? Причина остановки? А что говорили? На заході був, чи не на заході? Я кажу, на парковці був, заходу ж не було офіційного, правильно? А що за заход? Що ще за... Ну, типа, ну, не на заході, що? Ну, все. Ну, я ж вас попросив по-нормальному, начебто. Ну, що до вас не доходить? Скажіть. Ви за мною спеціально? Зі мною спеціально? Да, з вами. А в чому питання? Зачиніть двері, це по-перше. Чому я маю зачиняти? Я спілкуюсь. З дороги зійдіть. Да я з людьми спілкуюсь. Кажу, з дороги зійдіть, я вас по-нормальному попросив. Дивіться, по-перше, ви спілкуєтесь дуже не по-нормальному, то це по-перше. Ну як доходить по-нормальному? Що? Що я порушую? Що я порушую? З дороги. Якщо я щось порушую? Ні. Якщо я щось порушую? Ні. Якщо я щось порушую, будь ласка, постанову на мене. Вообще уже обнаглели. Угу. І що, остановили, і що? Пока ще нічого даже не озвучили. Подождите, взял телефон в руки і пока общается. Посвідчено так паспорт. А що так паспорт? Які всі умні тут. Подойдите, не спешите. Жень,
Дякую. Уезжайте, вот и желания нет. Мужики, берегите себя. Если могу попросить сзади еще две машины наши. Не, просить меня не надо. Все будет по закону, вы только пристегивайтесь, мужики. Удачи вам. Ты смотри, какие. Давайте, вот это свидетель, давайте за всех писать за ремни. За что-нибудь, за ремни, там, все равно за что. Просто, чтобы не было желания ни у кого собираться и вообще ничего делать. Ну, это, короче, акт устрашения, кто не понимает, я вам рассказываю. Вот эти все блокноты, мы это куда-то пишем. Ну и что вы будете с этим делать? На ночь перечитывать список номеров и регистрационных документов? Или что вы будете, постановление задним числом выписывать? Или, может, вы будете потом догонять этих людей по каким-то другим правонарушениям? Обязательно все эти вопросы я задам руководству МВД, когда они придут к нам... Скажіть, будь ласка, а ви фіксуєте особисті дані людей в якийсь блокнот? Для чого це? Це в цілях профілактики, нічого більше. Ну як, яка це профілактика? Це особисті дані людей. Я знаю, що всі особисті дані людей треба, ну там, якщо ви там вносите, то до постанови, але ж не до якогось блокнота чи щось такого. Це просто перевіряється по базі. Але для чого це фіксувати? Імя, фамілія, номерні знаки, що, люди як, щось як зробили? Він для того, щоб якщо ми будемо все зараз робити тут, то буде така очередь. А що просто а тут робити що? Перевіряти? А наприклад, якщо ця автівка в угоні, ви це запишете, і людина поїде, як ви будете шукати її? Ні, ну я дивіться, я вважаю, що ви збираєте особисті даних людей, і це не є, це неправомірно. Це є порушення закону. Я наголошую вам на це. Як громадянин України, я вам на це наголошую. Це незаконно. Я хочу дізнатися, для чого ви збираєте особисті даних людей. Ви можете мені, ну, відповісти? Я ж тільки що відповів. Просто для себе. Якщо ви хочете більш детальну інформацію, можна звернутися до... Я, звичайно. Ні, я звичайно. Так, я звернуся, але ж я від вас хочу дізнатися. Ви поліція. Ви збираєте, то я вас питаю. Ну, я вважаю, що це збір особистих даних і є законним наразі. Ну, що це таке? Ну, от куди він фіксується? Ми потім будемо перевіряти. Що ми будемо перевіряти потім? Хлопці, доброго дня. А підкажіть, будь ласка, от вони під'їхали, і що, типу, ну, щось казали, і що було? Ви тут спочатку були чи ні? Да. І що, ну просто під'їхали, заблокували, вони... типу, і що? Ну, типу, да, що то документи там, наші не провіряють. Вони ж на дорозі почали паркуватися всі машини, типу. І оно... Машини ви маєте в виду, які тут зібрались? Да, тут, которые собрались, начали, они на местах полицейских машину. Стояли, на, прямо на дороге, и они типа сказали отъехать. А ну это верно. Там, ну, наверное, с документами какие-то проблемы, много кто разъезжался, а поскольку много кто разъезжался, уже и нечего тут стоять, и поэтому все остальные разъезжаются. Понятно. Ну хорошо, хоть без конфликтов. Спасибо, ребят. Показал удостоверение и поехал. А что, те, у кого есть посвечение, могут проезжать, так? Тобто полиция может ехать. Ну, цікаво дуже. Дуже цікаво. А нас можна так-так посвідчення показати МВС і проїхати? Без питань, без посвідчення, ну, тобто водія. Встановили по посвідченню МВС, так? І пропустили. Пропустили. Клас. А для чого ви фіксуєте це в свій щоденник? Особисті дані людей. Вже в щоденник не фіксуємо, особисті дані людей. По планшету не фіксуємо. Ну, я бачу, як ви писали нам... Не фіксуємо. А, не фіксуєте? Тобто ми тут всі дурні, а ви такі розумні. Ну, добре. А ви, керівники, коти дивляться ефір? Навчіть працювати цих поліціянтів і поясніть їм, що якщо так вони паркують свою автівку, то вони зупиняють весь цей поток автівок. Вони мають зупинитись. І навіщо це робити? Ну, є сині, добре, червоні, навіщо? От стоїло устраювати таке шоу в центрі Києва з от цими красними маячками. Здесь достатньо було реально поставити одну патрульну машину от на виїзді, раз ви вже вирішили це все фіксувати. І спокійно, нормально, от без от цього шоу, перевіряти документи. Все, атака захлебнулась. Автоматы не пригодились, наручники тоже. Все люди, которые здесь собрались, оказались мирными. Патрульная полиция показатели не улучшила, как обычно. То є, любі друзі, наша патрульна поліція. Хто не знає. Оце така є повага до людей, які нічого не зробили. Ну, котрі просто тут на вулиці, я не знаю, гуляють. Таке до них ставлення. Нічого не фіксуємо. Добре?